І вже готові результати вашого голосування в телепорталі. Нагадаю, сьогодні злетіли в повітря склади з набоями на Чернігівщині. Серед версій інциденту – диверсія. Тож ми цікавилися вашою думкою про те, як запобігти диверсії. На запитання, чи має Україна повністю закрити кордони з Росією, ви відповіли наступним чином. Так, треба закрити, бо буде безпечніше, вважають 53% глядачів. Ні, бо війни не оголошено, переконані 27% глядачів. Байдужі, бо вважають, що диверсантів це не зупинить, 20% глядачів. Попри очевидний результат голосування, коментарі наших глядачів украй різняться. В обговореннях одні пропонують зводити високий мур на кордоні з Росією, у разі потреби їздити туди через Білорусь. А от ті, хто проти такої ідеї, аргументують це так. У багатьох лишаються родичі в Росії. Дякую вам за ваші відгуки. Нам цікаво знати вашу позицію. Завантажуйте телепортал, голосуйте, лишайте свої коментарі, а ми йдемо далі.